У «Авангард Холі» в Краматорську за підтримки Всесвітньої організації з охорони здоров'я 17 жовтня відбувся тренінг для лікарів первинної ланки. Медпрацівникам розповіли, яким чином вони можуть допомогти пацієнтам в сфері психічного здоров'я. У заході взяли участь співробітники міських центрів первинної медико-санітарної допомоги, а також психіатри та психотерапевти. Лікарів навчали, яким чином можна виявити в людини ознаки проблем з психічним здоров'ям і як допомогти тим, хто має психічні та неврологічні розлади, пов'язані із вживанням психоактивних речовин. Також вчили надавати допомогу пацієнтам із депресією та суїцидальними схильностями. Для того, щоб допомогти йому реально просить його придется помогать вот, во всех сферах жизни. Не обязательно, чтобы это делали именно вы, но это возможно. Також з медиками поспілкувалися представники Всесвітньої організації з охорони здоров'я. Намагаємося зробити зараз більш доступною хронопсихічного здоров'я до первинної медичної допомоги. Тому що під час свого візиту до Краматорську та інших місць ми зрозуміли, що потреба у наданні психосоціальної допомоги зростає. Валерій Власенко наголосив на тому, що отриманий лікарями на цьому тренінгу досвід застосовуватимуть у Краматорську, а згодом можна буде розповсюдити цю практику по всій країні. Амбіціозна здорова ціль спробувати зробити город Краматорська площадкою, працюючи іменно показати, що первичка може оказувати допомогу пацієнтам, у яких є проблеми в області мозку. Для того, щоб дійсно потім показати це все і імплементувати на всю Україну. Лікарі-учасники тренінгу зауважили, що виявити ознаки психічних захворювань та допомогти пацієнтам буває досить важко. Проте робити це необхідно, адже зустріч пацієнта з лікарем – це не лише обговорення симптомів та скарг, а й підтримка тих, хто має проблеми, якими не спішить ділитися. Загалом тренінг є лише частиною великого проєкту, який Всесвітня організація з охорони здоров'я реалізує в Україні. Комплексний план дій в сфері психічного здоров'я громадян допоможе в майбутньому ефективно запобігати та лікувати пацієнтів по всій країні.